Україна. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 9 місяців війни, яку розв'язала Росія. Дякуємо всім, хто долає виклики, які держава-терористка створює для України. Енергетикам, рятувальникам, комунальникам, бізнесу. І про те, як ми боремося, далі у випуску. Після повного знеструмлення на Дніпропетровщині відновлюють електрику та опалення, знову подають воду. Усі служби продовжують працювати, повідомили в обласній військовій адміністрації. На цю хвилину енергетика заживила понад 70% критичної інфраструктури і повернули світло у 20% осель. Одночасно в області діють графіки погодинних відключень. Вони необхідні, щоб мінімізувати навантаження на мережу та збалансувати енергосистему. У Нацполіції кажуть, блекаут несподіванкою не став. Говорять, готувалися до цього. 3 листопада в області працювали в посиленому режимі. Якщо зазвичай в наряд виходять 300 патрулів, то вчора було більш ніж 500. У такому режимі працюватимуть і надалі. Поліція додатково буде у разі відключення повторного такого блекауту, буде через гучномовці повідомляти про або про повітряну тривогу, якщо не буде спрацьовувати наші ревуни, повідомляти будуть поліцейські безпосередньо за допомогою гучномовців, а також будуть розповідати громадянам, де найближчі пункти незламності або пункти обігріву. Зазвичай вони розташовуються в місцях у органах влади, в школах, в підрозділах ДСНС так само, і якщо буде можливість, то поліція так само буде надавати прихисток всім громадянам, які будуть потребувати такої допомоги. Вже за кілька годин після повного знеструмлення Дніпра у місті розгорнули перші пункти незламності. А критична інфраструктура, зокрема лікарні, була переведена на альтернативні джерела – генератори. На Дніпропетровщині понад 200 пунктів незламності. Вони зі світлом, теплом і водою. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити телефон. Усе безкоштовно. Пункти незламності у старостатах, школах, садках, будинках культури, наметах ДСНС. Їхні адреси на сайті незламність.gov.ua. Інтерактивна мапа оновлюється. Подробиці далі в сюжеті. На годиннику майже 6 вечора. Більше 3 годин Дніпро без світла. У пунктах незламності вже перші відвідувачі. Пара Роман та Альона заряджають свої гаджети. Масовані ракетні атаки та повне знеструмлення міста залишило їх без зв'язку. У мене жила 50%. Да. Поскольку на вулиці дуже холодно, поки я дійшла домой, у мене повністю сів телефон. Поэтому как бы у меня их два, один немножко как бы заряжен, и хоть какая-то есть связь. А так я понимаю, что если света нет, то, во-первых, ты на улице тревогу ты не услышишь, и в телефоне не посмотришь, если нет. У мобільному пункті незламності поки трохи більше 10 розеток. Для зарядки гаджетів та за потреби, кажуть рятувальники, їхню кількість збільшать. Тут є і електроплита, кавомашинка, чайник з теплою водою, запас води, кілька аптечок. Окрема полиця з дитячими іграшками, а ще місця для відпочинку. І що важливо, тут тепло і вільний доступ до безперебійного інтернету. Розрахований на достатню кількість людей. Інтернет забезпечений Starlink, тобто це бездротовий переносний інтернет, який забезпечує всі потреби населення, що будуть знаходитись на пункті незламності. Із світлом у Дніпрі пропав і інтернет, і мобільний зв'язок. Люди кажуть, лише тут, у пункті незламності, під'єднавшись до Starlink, змогли зателефонувати рідним. До того, як я підключився до Starlink, я не міг нікуди дзвонитися. Не мобільне, не сотове, не інтернет? Може, саме мій оператор. Зв'язку не було ніякого. Пан Валентин цілий день був на дачі. Сюди заїхав зігрітися, бо каже, навряд чи вдома є опалення. Зараз відключає електричество, відповідно, котельні подавати воду не можуть, так як без насоси працюють. Люди можуть, я так думаю, і зайти. В общем, і погрітися, тому що квартира буде холодна, тим більше, якщо морози почнуться. Вже надвечір з великими стрибками напруги, але світло поволі почало з'являтись у дніпрян та жителів міста Кам'янське. Електроенергію поступово почали постачати і у кілька громад області. Чиновники сподіваються повернути в оселі людей і водопостачання. Для цього заживили найбільший водогін. Відновлено електропостачання Аульського водоводу, який забезпечує водою майже 1,5 мільйона населення Дніпропетровської області. В найближчий час очікуємо відновлення роботи цього підприємства і люди будуть з водою. Лікарні Дніпропетровщини роботу не припиняли. Їх одразу було переведено на альтернативне живлення – генератори. А вже для їхньої безперебійної роботи медичні заклади мають запаси пального – щонайменше на 5 діб.
Ми маємо в області 298 генераторів тієї чи іншої потужності для забезпечення роботи пологових відділень, для забезпечення роботи операційних, для забезпечення роботи відділень реанімації, важкого обладнання. Це комп'ютерні томографи, МРТ і обладнання для реанімаційних відділень. Дніпряни, як, власне, і всі українці, піддалися паніці. Були черги і на заправках та магазинах, але вже вдома, перевівши дух, почали писати жарти у соціальних мережах. Типу, без світла українців стане більше, а ще, кажуть, навіть у темряві. Весь світ бачить, хто є Росія. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко опублікував перелік адрес, де жителі Правобережжя можуть набрати технічну воду. Здебільшого це найближчі школи та дитсадки. Водопостачання поновлюють залежно від підключення до електроживлення насосних станцій. Система наповнюється протягом години-півтори. У Дніпрі вже запрацювали 44 котельні. Для їхньої нормальної роботи потрібні напруга та тиск водопостачання. Над цим комунальники працюють. Наразі у Дніпрі знеструмлені 3286 багатоквартирних будинків, що знаходяться на балансі міста. Станом на 13-го в них були відсутні теплопостачання та вода. Проте міська аварійна служба та майстри підприємств готові до будь-яких аварійних ситуацій, які можуть статись під час поновлення подачі світла, тепла та води. Контакти служб, до яких можна звернутися, ви бачите на екрані. У Дніпрі громадський транспорт працює в посиленому режимі. Сьогодні на маршрути вийшли додатково ще 109 автобусів. Електротранспорт поки що працює частково. Зокрема, запустили тільки трамваї номер 1, 7 та 17. З тролейбусних маршрутів працюють номер 1, 5 та 6. Тролейбусні маршрути номер 10 та 12 тимчасово знеструмлені, але наразі їх підключають до іншої підстанції. Тролейбус номер 16 курсує за скороченим маршрутом від площі Соборна до ТРЦ Дафі. Сьомий тролейбус ходить з інтервалом руху 30-40 хвилин. Метрополітен курсує у звичному режимі відповідно до графіку. Усі маршрути працюють за оперативним розкладом. У разі відновлення руху повідомлятимуть додатково, зазначили в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Ми попередньо готувалися до таких випадків, коли місто може опинитися в блекауті на досить такі суттєві часові відрізки. Тому деякі водії, вони знали, що в випадку, коли по місту виключають світло, вони мають прямувати до своїх автотранспортних парків, сідати за кермо автобуса та виїжджати на якісь конкретні маршрути. Тобто вчора вже понад 60 автобусів було додатково виведено на маршрути міста, це близько 16, вони вже працювали. Сьогодні зранку таких автобусів стало на 109. Більше. Тобто ця ситуація, вона відпрацьована, тому ми розуміємо, що робити у випадках, коли вимикається світло. Зараз в Україні працюють лише 44% базових станцій мобільних операторів, повідомив представник Держспецзв'язку Володимир Кондрашов. Тому фахівці рекомендують обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму. Зокрема, не відкривати відео, а читати лише текстові повідомлення. Так телефон розряджатиметься повільніше. Телефонувати лише за крайньої необхідності, адже в цей момент хтось може викликати швидку або рятувальників. Встановіть обмеження трафіку в налаштуваннях застосунків. Якщо не працює мережа вашого оператора, скористайтесь національним роумінгом. Усю необхідну інформацію завантажте в пам'ять смартфона або запишіть на папірці. Дефіцит в українській енергосистемі має скоротитися до вечора. Про це проінформував міністр енергетики Герман Галущенко. Блекаут відбувся в усій енергосистемі. Вранці о 4-й вдалося енергетичну систему об'єднати, а критичні об'єкти інфраструктури заживити. Відповідно, обсяг електрики збільшуватимуть, акцентував міністр. Розраховують, що до вечора запрацюють атомні станції, тому дефіцит має скоротитися. Додаткові джерела живлення для безперебійної роботи медичних закладів, психологічна допомога цивільним та реабілітація бійців. Такі питання представники області обговорили з керівництвом МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Делегація приїхала до Дніпра, аби допомогти регіону підготуватись до зими та впоратися із блекаутом. Аби лікарі могли стійко тримати медичний фронт, заклади намагаються забезпечити всім необхідним. Ми відвідали лікарню просто з прекрасним реабілітаційним відділенням. І, власне, це реабілітаційне відділення такого класного європейського рівня, це якраз і є приклад співпраці між лікарями, між міністерством і між Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І це є дуже гарний приклад, тому що коли задіяно багато ланок і вони працюють як одна команда, тоді ми можемо досягати якомога кращого результату. І це дуже важливо.
Іноземні партнери передали Дніпропетровщині генератори для живлення на випадок блекауту. Це вже п'ятий пристрій з початку війни. Загалом в лікарнях області наразі майже 300 генераторів різної потужності. Крім того, передали регіону і автівку для ефективної роботи мобільних бригад, які працюють з пацієнтами із психологічними та психіатричними проблемами. Набагато більша кількість людей потребує допомоги лікаря-психіатра або психолога, або навіть або соціального працівника. На сьогодні ця проблема стала гострішою. Приблизно 10 людей за день це може обслужити одна мобільна команда. Я думаю, з автомобілем ми будемо більш практичними. Можливо, будемо обслуговувати ще більше людей. Мобільні бригади в нашій лікарні працюють вже біля року. У нас працює одна мобільна бригада. Зараз ми створюємо другу мобільну бригаду, тому що цей сервіс дуже потрібен. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті. Сюжети на YouTube. Ми сильні, ми вільні. Попри проблеми з електрикою, світло завжди перемагає темряву. Тому і наш незламний народ подолає всі випробування і переможе. Тримаємося разом. Все буде Україна!